Україна колядує, колядує вся земля. Цьогоріч у Заболотях провели коляду. Деталі знає наш журналіст Мар'яна Баняс. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Колядки, щедрівки, віншування, гарячі напої та смачна випічка. Саме так прийшла цьогорічна велика коляда у селі Заболоці. Розпочався концерт із вступного слова паруха церкви Успіння Пресвятої Богородиці отця Ігора Балука та виступу церковного хору храму. Христос рождається, вітаю всіх з колядою, все те, всіх, хто сьогодні прибув на свято, не кажу наше свято, бо то є свято всіх, свято спільне. Сьогодні, дорогі во Христі, нехай ця коляда, яка нас всіх об'єднує, освячує наші безсмертні душі. Також із вітальним словом виступила і голова Заболоцівської ТГ Марія Дискант. Кожен з нас прийшов сюди, щоб подарувати жителям та гостям самобутні, характерні для свого села різдвяні обряди. В першу чергу подякувати Богу за прожитий рік і попросити сили і натхнення на наступний. Це не просто спільний святковий захід, це справжнє згуртування добрим настроєм, позитивними побажаннями один одному. Це взаємне стремління прославити своє село, свою громаду, спільними зусиллями і намірами розвивати і розвиватися. Сторічними традиціями і особливо шаною ми відзначаємо різдвяні свята. Пам'ятаємо і бережемо наші славні українські традиції, привчаємо до них дітей. На території парку розташували ярмарку, в якій взяли участь учні та керівники гуртків Заболоцівського закладу загальної середньої освіти. Вони продавали випічку та вироби, які виготовили власноруч. Все рождається ще раз. Що ви сьогодні підготували на ярмарок? Желе. Одне з йогуртом, друге з ушонкою. Тут теж желе, тут кексики і тут торт. З маком і з кокосовою стружкою. І рогалики, рогалики з повидлом. І також ялинка. А ялинку хто робив? Я. Як красиво. А чебурашка? Чебурашка Роксолана, однокласниця наша. Ви вийшли сьогодні так гарно. І не тільки солоденьким, а й декораціями. Дуже класно. Дякую, дівчатка. Ксики в нас в асортименті, ось ті пряники і ще кексики. Гуртківці, декорації. А який гурток підготував, як називається гурток? Так називається «Фантазія». Ми приготували снігурів, які до нас прилетіли. Це пташки, які приносять щастя. Люба пташка – щастя. Так що купіть у нас пташку – щастя. Сирник, медівник і бананові тістечко. А що, наприклад, ви дуже рекомендуєте? Що насправді дуже смачне? Бананове тістечко. Мені здається, це найсмачніше. Так. Найсмачніше бананове тістечко. Що ви сьогодні підготували нам на коляду? І їсти, і, от, як і матеріально, і духовно. Вона є по світу. Презентуйте. Маємо торти вдома печені свої. Вона є нова радість. Так, от Ростика. Мама нам спекла, раду подарувала на нашу велику ярмарку. І маємо солому, плетіння. Гурток шкільний представляє свої роботи. А гурток як називається шкільний? Чарівна соломинка. Так. Керівник гуртка, як я розумію. Так, дуже красиво. Соломні вироби, дуже красиво. Дуже дякуємо. Велика коляда проходить в Заболоцівській громаді вже вп'яте. Але цьогоріч вона особлива, адже участь у святі взяли народні доми, школи та дошкільні заклади сіл, які приєдналися до Заболоцівської громади цього року.
Наша велика коляда, хто не знає, вона вже відбувається вже 5-й рік поспіль. Приємно, що вона кожен раз долучається до неї свіжі колядники. Цього року вона у нас особлива, бо колядуємо разом з селами, які доєдналися до нас, уже велику Заболоцівську громаду. Тішимося, що змогли подарувати людям можливість поспілкуватися, поколядувати, гарно провести свята, бо як проведемо, так вони наступного року до нас прийдуть. Так що бажаємо всім на цілий рік здоров'я, миру, і аби наступне Різдво нарешті стало мирним для нас. Своїми враженнями від свята поділилися учасники та гості Великої Коляди. Моє враження чудове, тому що Коляда об'єднує всіх. У нас щорічно проходить свято Коляди тут, а тепер, коли громада збільшилася, я думаю, що вона об'єднає всіх не тільки на Коляду, а на співпрацю дружну. Мені дуже сподобалося це свято. Що тобі найбільше сподобалось? Мені найбільше сподобався наш шкільний хор. Які колядки співав шкільний хор? Хай Ісус мале дитя і темненька яничка. Реально класно, атмосферно. І ну, взагалі приємно подивитися концерт, дуже красивий і вертепи дуже цікаві. Дуже гарно, ну завжди так стільки людей не було, а сьогодні бо об'єдналася громада. І дуже гарно. А як тобі ярмарок новорічний такий? Та нормально. Все, всі постаралися, всі працювали. Чудово, дуже гарна коляда, ми вперше. Ми взагалі-то якраз та громада, яка долучилась, доєдналась до Заблицівської ОТГ, дуже задоволені і хотіли б, щоб щороку такою була веселою коляда. Ну і погода сприяє, атмосфера прекрасна. В кінці свята голова громади Марія Дискант оголосила переможців конкурсу «Різдвяне подвір'я», який проходив протягом січня. За третє місце зайняти у конкурсі «Різдво Заблицівській громаді» народний дім села Підгірці. Будь ласка, запрошуємо! А ми, в свою чергу, шановна Марія Володимирівна, вітаємо вас з днем народження. Зичимо вам, щоб ви і надалі, і ваша праця була плідною та змістовною. Розпочаті справи принесли вам вагомі результати, а успіх ішли поряд з особистим щастям, злагоди вам та достатком. Хай доля завжди буде прихильною до вас та вашої родини. А кожен новий день дарує приємні враження, задоволення від роботи та світлу надію на майбутні роки. Запрошуємо до нагородження сітку Ганну Ярославівну за друге місце в конкурсі «Різдво Заболоцівській громаді». Ганна Ярославівна, село Височко, будь ласка. Запрошуємо до нагородження Боднара Василя Федоровича за перше місце в конкурсі «Різдво Заболоцівській громаді», село Ясенів, будь ласка. Вітаємо, щоб подія була розуміння, то вам трошечки солодкого присаху і їсти на Пасху. А до вашого ще одна така гарна номінація, щоб ви мали на наступний рік. Дуже дякую. Перший раз. Що, вдало перший раз? Раму продавати. І тепер наш найцікавіший приз, який стимулював до боротьби у цьому конкурсі. Запрошуємо до нагородження Соловія Володимира Богдановича для отримання суперпризу у конкурсі «Різдво Заболоцівській громаді». То є солодкий кошик і телевізор. Дуже дякую за організацію такого чудового конкурсу. Дякую всім учасникам, які не полінувалися прикрасити свої будинки, подвір'я. Всім людям, які не полінувалися поставити галочку, всім, смайлика, всім дуже дякую. Із Заболоців Мар'яна Баняс, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал «Броди онлайн».